злива, що наробила галасу і в прямому, і в переносному сенсі, почалася 12 червня. Станом на 20 годину п'ятниці на лінію 101 надійшло близько 200 повідомлень про наслідки негоди. Традиційна відповідь міських чиновників – кількість опадів перевищила норму. Так і Михайло Лисенко написав на своїй сторінці у Фейсбук. За 15 хвилин випала півторамісячна норма опадів. І до таких опадів не готувалися багато де у місті, у тому числі на вулиці Короленка, де триває реконструкція. Минут, мабуть, 15. Та заливало добре, щоб лівень був дуже великий, сильний. Тобто по ступінькам, як водопад, йшла вода, стікала. У швейній майстерні, яка на цокольному поверсі, після дощу на коментарі часу не мали. Встигали тільки черпати воду. Ось так от реконструкція набережної хороша. На вулиці Миколи Гнатюка потік води змив асфальт. Місцеві кажуть, не здивовані, бо так після кожного дощу, а не тільки понаднормового. Дірки на дорозі латають своїми силами. Да, я йшла якраз цей дощ, отак от води були вище коліна і переходила дорогу чуть вище. Так стала такий горбик, думаю, стану, а він гуляє асфальт. Отак от піднімала асфальт. Там, починаючи зверху, зумисно забитий люк каналізаційний. І крім того, що з усіх доріг, і в тому числі Загаріна, тут як лійка сходяться дороги, і ще з того каналізаційного люка, я так вважаю, я не знаю розгалуження його, яке він забезпечує, але з піврайону цього стікає прямо на цю вулицю. У центрі міста біля театру Шевченка ливнівки замість приймати воду поросли бур'янами, а бур'яни закидані сміттям. Городські власті – це не наша територія. Через сильний вітер падали дерева – 57 тільки за перші години негоди. Наступного дня у КП «Міськзеленбуд» нарахували 130. Найбільше дісталося автівкам. На дві «Шкоди» тополь упав, раз, потім на «Трео» большой упало. Сьогодні ми тільки теж витягнули «Хюндая» з дерева. І мусоровоз наш комунальний придавило. У службі порятунку повідомляють про 18 пошкоджених машин. У таких випадках можна і потрібно викликати поліцію. Якщо має намір відшкодувати ці збитки власник транспортного засобу, то, звичайно, цей факт треба зафіксувати. Викликаєте 102 і патрульні приїдуть вже на місці, будуть розбиратися, фіксувати цю подію, фіксувати факти, чи дорожньо-транспортні пригоди, чи факт пошкодження майна. Але як скоро відшкодують гроші, невідомо. Зрозуміло тільки те, що крайнього шукатимуть довго. Якщо воно в нас би на балансі стояло дерево, то ми б розміщали. Так як ці дерева у нас не на балансі, ми не можемо. Дерева можуть стояти на балансі району, також больниць, школи, всі учреждення. Учреждення, ну і в місті теж на балансі ніхто дерева не стоїть. В обласному гідромедцентрі кажуть, опадів і справді було багато, але вони цілком звичні для цієї пори року. Для Дніпра, для цієї пори року влітку це не є якимось виключним явищем, тому що конвективні явища, вони дуже, скажімо, нерівномірні по території. Є розподіл їх, сильні зливи, і град, і шквали, якісь частині міста, вони могли бути більшими, якісь, скажімо, слабшими ці явища. Але в будь-якому випадку вони для цієї пори року не є якимось виключним. Але є і несподівано приємні знахідки. На перетині вулиць Січових Стрільців та Старокозацької вода розмила ґрунт, а під ним – історія міста. Видно тротуар початку ХХ століття. Замість бордюра використали червону цеглу, а сама доріжка зроблена з колотого граніту. Синоптики просять не розслаблятися у найближчі кілька днів. Дощі з грозами та сильним вітром. Оля Василець, Дмитро Большак та Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.